Проста. Винні люди мають сидіти в тюрмі. Однак є окрема претензія до голови Національної поліції Хмельницької області генералу Семенишина. Він керівник структурного підрозділу, підлеглі якого дозволили собі розкрадати те, що призначається для АТО. Він неефективний керівник структурного підрозділу, якщо його підлеглі крадуть. Він має піти однозначно, але куди піти? Має встановити слідство. Якщо він був в курсі, в долі, як, як то кажуть, то має піти в тюрму. Якщо ні, на пенсію.